заходьте сюди і подивіться в очі людям. Ми зайдемо всередину і прямо з піскуном так і поруч поставимо. Повішує. Ну, не фізично, повішує ту лапшу, яку вона нам на вуха вішає вже 8 місяців. Святослав Піскун більше не радник генеральної прокурорки. Заяву на звільнення він написав за власним бажанням. Про це сам Піскун повідомив у коментарі 5-му каналу.